Вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» надійшов час програми «5 хвилин для вічності». І з вами я, її ведучий Олег Алєксєєв. Протягом всієї 2000-літньої історії церкви християни називають себе рабами Божими. У Євангелії багато притч, де Христос називає так своїх послідовників. Та й самі вони ані трохи не обурюються таким принизливим найменуванням. То чому релігія Христа і Бог любові проповідує рабство? Коли ми вимовляємо слово «раб», перед очима постають жахливі сцени з підручників по історії. Ми, європейці, знаємо про рабство майже виключно з досвіду рабства у римлян. Античні раби – абсолютно безправні, нещасні, людиноподібні істоти в кайданах. Їх морять голодом, б'ють батогами і змушують працювати 24 години на добу. А господар, у свою чергу, може в будь-яку хвилину зробити з ними все, що завгодно – продати, закласти, вбити. Це і є перша омана стосовно терміну «раб Божий». Рабство у євреїв разюче відрізнялося від рабства у римлян. Було набагато м'якше. По-перше, біблійний раб був членом сім'ї, а значить його праця ґрунтувалася зовсім не на примусі, а на відданості, вірності господарю. А по-друге, не було нічого образливого в цьому слові, тому що воно було лише вираженням поваги до пана. У недавніші часи раби були фактично членами родини пана. Рабом міг називатися також слуга, вірний чоловік, службовець господаря будинку. Наприклад, у Авраама, батька єврейського народу, був раб Еліезер. І поки у пана не народився син, цей раб, названий в Біблії домочадцем, вважався його головним спадкоємцем. Нарешті слово «раб» широко використовується у Біблії як формула ввічливості. Звертаючись до царя або навіть просто до когось вищого за рангом, людина називала себе його рабом. Саме так називав себе, наприклад, Йоав, командир війська царя Давида, будучи фактично другою особою у державі. А зовсім вільна жінка Рут, звертаючись до свого майбутнього чоловіка Боаза, називала себе його рабою. Більше того, Святе Письмо називає рабом Господа навіть Мойсея, хоча це найбільший старозаповітній пророк, про якого в іншому місці Біблії говориться, що говорив Господь з Мойсеєм лицем до лиця, як говорить хто з одним зі своїх. І останнє. У Біблії є книга пророка Ісаї, де прийдешній Месія, Спаситель, постає в образі раба Господа. 49 розділ ми читаємо. І він сказав: того мало, щоб бути мені за раба, щоб відновити племена Якова, щоб вернути врятованих Ізраїля, але я вчиню тебе світлом народів, щоб бути спасінням моїм аж до краю землі. У Євангелії Христос неодноразово говорив, що Він прийшов на землю не для того, щоб Йому служили, але щоб послужити і віддати душу свою для спасіння багатьох. І апостол Павло пише в посланні до Филип'ян, що Христос для спасіння людей прийняв образ раба. І якщо сам Спаситель називав себе служителем і рабом Божим, то невже його послідовники посоромляться називати себе так? Сьогодні в наших руках вибір, чи хочемо ми бути такими рабами, такого Бога. Давайте, коли ми будемо молитись, подумаємо про це. Наш добрий Небесний Батько, в ім'я Ісуса Христа ми приходимо до Тебе в молитві. Ми дякуємо Тобі за цю істину, відкриту нам сьогодні. Ми хочемо бути Твоїми рабами, тому що, маючи такого господаря, такого хазяїна, такого батька, це для нас велика честь. І ми дякуємо Тобі за неї. Можливо, ми не заслужили її, але Ти полюбив нас настільки багато, що за нас, за своїх рабів, Ти віддав свого власного сина. Дякуємо Тобі за цю безмежну любов. Господи, навчи нас, що означає бути Твоїми рабами, і яка це велика для нас честь, і як ми можемо гідно прославити Тебе своїм життям. Молитва наша в ім'я Ісуса. Амінь. Нехай добрий Господь і сьогодні благословить вас і буде з вами. А я, як і завжди, прощаючись, бажаю вам гарного дня і нагадую, що ми чекаємо ваших молитовних прохань, досвідів чи потреб за електронною адресою, яку ви бачите зараз на екрані. До побачення.